Їх лише 1500, вони родом з Японії і вже підкорили всю планету. Сьогодні Всесвітній день емоджі. Молодь каже, жовті кульки з обличчями пришвидшують спілкування та надають емоційності сухим повідомленням. А науковці б'ють на сполох. У чому користь смайликів та де криється небезпека? Далі у сюжеті. Даша не може уявити своє спілкування без емоджі. Вона працює SMM-менеджеркою, тож життя та робота щільно пов'язані з соціальними мережами і смайликами. Ці жовті кульки підкреслюють емоції та почуття, вважає дівчина. Справді дуже круто, що емоції взагалі існують, бо коли тобі дуже складно щось описати словами, ти можеш просто поставити смайлик. Людина, яка вміє правильно і чітко висловлювати свої думки, вона просто підкреслює це потім якимсь смайликом. А ось пані Галина про смайлики часто забуває. Каже, працює бухгалтером, тому й звикла спілкуватися мовою цифр та розрахунків. Емодзі майже не користується, хоч і ставиться до них спокійно. В цілому відношусь позитивно, але не дуже часто використовую. В основному, мабуть, я забуваю про них, скоріше всього. А коли пам'ятаю, то так, да, можна використовувати. Допомагають смайли і на передовій. На полі бою солдат не має часу, аби написати у месенджері змістовне повідомлення. Тут стають у пригоді емоджі. Користуючись месенджером, дуже часто використовую емоджі та гіфки. Це допомагає пришвидшити процес комунікації та вираження емоцій, так би мовити. Тим паче, коли в тебе необхідність є надати швидку відповідь, військові часто використовують плюс або гіфку з плюсом. У кожного є спорядження. А ось науковці б'ють на сполох. Дніпровська філологиня переконана, активне використання емоджі несе у собі певну небезпеку. Заміна слів на смайли призводить до збіднення мови. Вміють писати, але говорити чомусь наші діти, наша молодь, наше студентство не вміють. Говорити не вміють. Дуже коротко, ви знаєте, дуже лаконічно, але і я не скажу, що лексично грамотно. Розумієте, що таке мова? Вона має бути в постійній практиці, вона має бути в постійній активації. Ми її повинні використовувати і не просто слова, а великі синтаксичні конструкції. Проте, доки точиться дискусія за і проти емоджі, їх кількість продовжує зростати. На сьогодні існує майже 1500 жовтих мордочок, а для їх розуміння створена спеціальна енциклопедія «Емоджіпедія». Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».